Всім добрий день. Прийшла на господарство. Дивіться, забігли кури за мною і вже не знають, як добратися до їжі. Там кукурудзка розсипалася трішки. Тут ось уже картоплі намнятої з висівкою. Дивіться, скільки зараз буду сипати. І тут ось сидить у нас моя курочка, яка невідомо по якій причині не хоче їсти. Зайка, сиди під лампою, зараз тебе нагодую. Так, зараз буду давати картопельку м'яту. Нате, нате вам. Опа! Дивіться, дивіться, як вони люблять. Тікай. Оце вже наїдається, фаверолька. Фаверолька без хвоста. Такі в неї лохматі гарненькі лапки. Такий в неї дуже гарний гребінчик і все. Але вона без хвостика. Вона у мене вже другий рік без хвостика. Їй колись в дитинстві виклювали хвостик. І далі вона продовжує сама собі викльовувати хвостик. Щось в неї пішло не так в голові. Можливо, в цьому році він і заросте. Ну, будемо бачити. Такий лососовий красивий окрас цієї курочки. Ось вона. Бачите, бігає. Ну, можливо, вона не чистокровна фаверолька, але дуже схожа на те. Це я колись брала в людей яйця, щоб влити нову кров собі на господарство. І попалася така цікава курочка. Да? А це бородульки мої. Бородулька! Нате! Даю, даю, даю всім! Нате, нате, і меншим тим, що там під крилятником, і на той бік. Нехай їдять. Смачненьке. Так, індичаткам потрібно занести. Індичатка, давайте вже сюди. Привикайте вже до того, що ви будете разом зі всією птицею. Сонечко сьогодні чудове просто. Холодно, кш-кш, але сонечко міняє все. Як би не було зимно, холодно, але коли є сонце, по-перше, птиці тепло, а ці птиці, що в теплиці, так взагалі, там у них супер просто. Ну і плюс емоційно легше значно, тому що сонечко є сонечко, і це просто супер. До речі, в цьому році мені осінь подобається, хоч вона і холодна, було дуже мало грибів і мало дощів, але було і мало того, що, знаєте, як ото затягує небо. І місяць-два отак пасмурно, немає того сонця, отак таке депресивне, ну якийсь такий настрій, ну такий не дуже гарний. І в птиці, і в людини, і в тварини, і всіх. А в цьому році сонця значно більше. Якась така аномальна осінь, вона і прохолодна, тому що вночі холодно було, вже починаючи з жовтня місяця, вже ночі були холодні. Дні були деякі теплі, деякі такі нормальні, але якщо взяти середню температуру, то ця осінь холодна. Але незважаючи на це, вона сонячна, тобто я можу на, не знаю, на руках, на пальцях, напевне, однієї руки перерахувати ті дні, коли було пасмурно. Ну, тобто не було такого, що ото небо затягнуло, і ото цілими днями, цілими тижнями сиро так. Пасмурно, йде дощ в цьому році. По-перше, дощів дуже мало, а по-друге, що постійно сонячно. Дивіться, зараз середина листопада, бачите, а на дворі таке враження, що початок весни. От таке сонечко лупашить. Ну супер, мені дуже подобається. Я надіюся, що і зима буде така, тобто трішки сніжна, сонячна. Ну, якщо буде морозно, то так вже і буде. Якби землі також потрібно, щоб виморажувало різні мікроорганізми непотрібні. Нехай морозець і буде. Але головне, щоб було сонячно. Тоді і робити щось хочеться, і настрій класний. І я ж кажу, для птиці це просто супер. Особливо для птиці, яка чорного кольору. Взимку, до речі, я помітила, що дуже гарно переносить морози. Ну, чорний колір, як відомо, взагалі темний колір, притягує до себе сонце, і я так дивлюся, вони отак присядуть на ножки, голову заховають, і їм тепло. Сидять на сонці, навіть мороз їм взагалі не страшний. Ось, ну, білим я не знаю, як це вже потрібно в них спитати, а от чорним то це супер просто. І там цесарки, бачите, от там в одному місці. Зараз.
о, там, ось, сидять цесарки і постійно сидять на сонці. Ну, тобто вони вигріваються. Якби було пасмурно і холодно, звичайно, що такого б не було. Звичайно, що доводилося, напевно, вже тут топити грубку і обігрівати свою птицю. Ой, так, накладаємо сюди картоплі і зараз випустимо моїх бандитів із теплиці. Бачите, ось я цибульки намила, зараз ми до цього дійдемо. Зараз випущу цих, що в теплиці. Потім я ще добавлю до картоплі цибульку, але спочатку мені потрібно тут дві бандитки прорвалося. Так, напевно, я зараз цим насиплю картоплі. Да? Картоплі? Нате. О, дивіться, їдять. Так, і переженемо оцих двох поганючих. Давайте. Давайте. Бачите, як знають, де вони? О, та біла голошейка вже знов там. Я її вчора в коздвір перегнала, а вона вже знов там. Така вредна курочка, яка... Я її помітила за тим, що вона вискубавила пірячко з інших курей. Таких пару курей, які мені переводять красу на господарстві. Так, давайте. Привіт! Виходьте! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Виходьте! Ой-ой-ой, хорошо. Кохінхінцен же дивіться, як гарненько обріз, бачите? І вже хвостиком ростає. Курочки так взагалі вже з хвостиками кохінхіни, бачите? Один оцей півник ще залишився, що я його нещодавно тільки перевела звідти, он, бачите? Але вже хвостик гарненько обростає. Ой, цей дуже радіє. Це голошийка чубатий, до речі, так радіє завжди, коли його випускаєш з теплиці, ну просто. А кохінхінам, до речі, взимку взагалі лафа. Вони чорні, вони повністю оброщі пером, ножки. І взагалі в них такий пишний момент опірення, бачите? І їм взагалі зимою супер на сонці. Вони просто балдіють. Так, що в нас тут робиться? Водичка закінчилась, так? Зараз ми вам чистенької налиємо водички. Забрати. Так, зараз я принесу вам. Принесу. Хочете їсти, хочете пити. Так. Бачите, голошийка молоденький, він вже тут живе. Це, до речі, також молоденька чорна курочка. Ну, вже, я не знаю, ну, трішки менше, ніж половина вже перейшло у хоздвір сюди, в общий. Ну, в цей загальний двір. Але потрішки я їх переганяю. Деякі вмудряються... Находять дірки і назад туди ховаються, але все одно, рано чи пізно, вони всі тут будуть. Тому що зима впереді, а в сараї значно буде тепліше вночі. Так, зараз я водичку їм поставлю. Пропоїла їх кокцидіостатиком, коли лікувала оту курочку. Ну і плюс вітамінчиком. Зараз даю просто чисту водичку. Пийте, дивіться, яка водичка супер. На вечір ставлю їм дріблене зерно сюди, ось вони гарно його виїдають, і гранулку свою власного виробництва. Ти йдеш? Іди. А ти ні, ти не та, а ти та. Іди, сама маленька курочка кохінхін, сама молоденька. Да, ти ще поки даєшся, скоро може й не будеш даватися. Ку-ку, дивіться, та щось до мене вже співає. Так. Що ми будемо зараз робити? То це. Що таке там? А? Хтось кокнув? Чи що це тут таке було? Воду, до речі, потрібно оцю поміняти. Граф Монте-Крісто. Що ти там робиш? Ось яка бородата голошейка, бачите? Це мій граф Монте-Крісто. Так, чогось в мене така на неї асоціація. Качки! Як у вас справи? Ой, однією рукою важко, але це я так воду ту, що кури трішки забруднили, або качки вибігли, їм забруднили, малі очі. Буває, вибігають і бігом до води.
то я цю водичку, яка злегка тільки грязненька, я її стараюся віддати качкам, а курочкам і оцим іншим моїм сухопутним, так сказати, поставити чистенько їх, щоб чисту воду пили. Я люблю, щоб в мене птиця пила чистенько водичку. Да, кролечка? Привіт! Поїлочка в неї така з бутилки. Якщо комусь цікаво, у мене на каналі є, як я робила ці поїлки з бутилок. Тільки потрібно отут оцю замінити підставку, а поставити меншу сюди. Це ніяк руки не доходять. Ну, деякі кролі просто згризають їх. Вони-то їх не їдять, але вони їх активно гризуть. Цієї нема водички, бачите? Отак. Вона там якесь кубло робить чи що? Не знаю. Ну, я її покривала кроликом. Не знаю, якого це я 9 числа її покривала. А зараз... Ага, то її, можливо, вже потрібно кинути до кроля, перевірити, чи вона сукрольна, чи ні. Через тиждень потрібно це робити. Вже потрібно, до речі, це зробити. Так, ось чистенька водичка. Дивіться, супер. Клас. Так. Зараз я, напевне, сипну цим бандитам сюди овса з пшеничкою. Курочка, ти хочеш на вулицю чи що? Чи ти їсти хочеш? Так, на ти. І хочу перегнати кашенят. На ти, поки їсти овець. Їжте, їжте. Індичата, давайте, давайте вже, сюди. Ближче, сюди. Ось оцих я хочу перегнати. А то частина вже пішла. Давайте, біжіть. Виходьте. Давайте, давайте, виходьте. От так, вони знають, куди вони йдуть, куди вони направляються. Давайте. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. Кч-кч-кч-кч-кч. Ну, курка, як завжди. Тільки тут сидить і стереже. Сюди, ті туди. Я ж вас навпаки сюди хотіла. Дурбецики ви. Біжіть, поки індики не побачили. Хоч індичата нехай йдуть, побігають. Давайте, давайте. А потім я нагодую і дорослих вижену. Ну да, індичат уже не спинити. Давай, давай. Давай, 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 біжіть. Дурбецики. От дурбецики. Біжіть. Індики поки що ні. Чи підете вже? Глю-глю-глю-глю-глю, підете пастися? Ну біжіть. Давайте. Глю-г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 лю. Це сарки теж ідуть, чи по самий останній момент передумаєте? Глю-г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 лю, йдіть. Ну йдіть, цесарки, йдіть, я дозволяю сьогодні. Йдіть. Льо-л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 ьо. Кш-кш-кш. Півень нікуди не йде. Он, на. Та, боягузиці, цесарки. Кш-кш. Півень. Давайте, льо-льо-льо-льо-льо-льо-льо, бігом. Курка. Ну, вона все одно прорветься, це безсмислено. Всі? Он там ще, льо-льо-льо-льо-льо, бігом. Он там летить. Давай. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, бігом. Кш-кш-кш-кш. Півень. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Давай, півень, виходь. Ну, виходь. Травичку їсть. Давай, давай. Давай, красавчик ти. Давай. Кш-кш-кш. Забігай до себе. Звикай, що ти будеш, можливо, хазяїном, господарем цих курочок. О, вони вже знають, що там кукурузка стоїть. Давай, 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 давай. Звідти йдіть. Кукурузку не розкльовуйте. Кш-кш-кш-кш. Дивіться. От бандюки. Давайте, давайте. О!
Як це вона чашку не розбила? Це я вчора тут забула чашку. Пила чай, прийшла. Бачите, одна переплинула нормально, а інша чи чашку не розбила. Слава Богу, не розбила. То було б дуже шкода. Так, ходіть, ходіть. Ідіть, ідіть сюди. Ідіть. Бігом. Бігом, біжіть. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Біжіть. Клю-клю-клю, малі, де ви там? Індик. Ну тебе будемо чекати одного. О, калачики знайшли он де. Собачка он їсть, бачите? Зараз догарчати може. Дивіться, злиться, злиться вже. Для кого малий індичок? Ображав, кузька, ну ти що? Ну скільки мені вас чекати? Ну, шевеліть батонами. Ой. Біжіть, біжіть. На ту ділянку. Ні, ну кашу не треба їсти собачу. Це ми сусідські собаці. Ні. Кш-кш-кш. Віддаємо кашу ту, що нас собака не з'їв. Кш-кш. Ай, давайте. Підгодовуємо, так сказати. Бо сусіди не люблять своїх тварин. І в них собаки як скелети ходять. Виїдають те, що ми їм даємо. Так дивляться в очі. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну, не знаю, в нас... Одні сусіди кота не люблять, також у нас живе, так сказати. Інші своїх собак не люблять. Таке. У них є коза є, яка доїться, напевно, раз у місяць. Така коза класна, молочна, ніколи не бекне, цілий день їсть траву. Ой, таке. Давайте, давайте. Ой, тут так на сонці тепло, до речі. Просто супер. Давайте. Сюди, сюди, давайте. Давайте, заходьте, йдіть. Тут вже нема чого й пасти особливо, але смисл в тому, щоб дивіться, як пасуть траву, бачите? Вони навіть оце, коли зимою сніг проступає, розтає, і в деяких ділянках дає трава, то вони з-під снігу її видовбують і їдять. Я також взимку пасу індики випускаю. Ну, якщо буде все добре, буду знімати, показувати. А взагалі-то в мене є відео на каналі з минулої зими, де я показувала, що також вигулюю індиків. Давай, кш-кш-кш-кш-кш. Ну, вони просто нудяться в себе там у дворі. Давайте, йдіть! Кш! То я їм для того, щоб у них була розминка. Це ж все-таки птиця племінна. Я від них отримую яйця інкубаційні. Давайте! Бачите, як насіннячко їсть? Із бур'янцю. Зерна ви не хочете, гранулку ви свою не хочете. Ви хочете з бур'янця насіння. Ну, я вас зрозуміла. Все з вами ясно. Ну все, іду далі годувати птицю свою. Побачимось в наступному відео. Всім пока.